Вони обґрунтовано виклали свою позицію стосовно усунення прикладки у вигляді сої Вінницької між їхніми стосунками між Академією аграрних наук і дослідним господарством пасічним. Тобто, коротко, якщо по суті. Там наводяться всі статті закону, угоди, які дані представники сої, які вони, в принципі, порушують. Тобто, там не було відповідних призначень, ТВО і так далі, і так далі. Вони все аргументовували. На це виклали. Ви бачили, що позитивне голосування було в сесійній залі. Наразі зібралися трудовий колектив в силовий спосіб. Не допущені були дані представники, які вони там хотіли ТВО завести в адміністративне приміщення. І надалі там втрутилися співробітники Нацполіції, взяли з тих людей, які займаються рейдерством, покази. Далі будемо спостерігати за розвитком подій. Але небезпека залишається, оскільки йде час збирання урожаю, і то, що напрацьовано було за рік, є небезпека того, що може цей урожай просто ДПСОЯ у вигляді там прокладки чи рейдера може бути забрано робітників даного господарства.